наймолодший лідер злочинного столичного клану. Для нього не існувало авторитетів, а його банда завжди тримала в руках бити, кастети і ланцюги. Вони калічили і вбивали людей, а ще обманом робили з дівчат повій і продавали їх за кордоном. Все це так звані заслуги київського кримінального авторитета Ігоря Ткаченка на прізвисько Череп. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім, як з хлопчика, який любив баскетбол, Ткаченко перетворився на людину, яка тримала у страху весь Київ у 80-ті і 90-ті. А також розповім про те, чому і досі його, попри все, вважають покровителем спортсменів. Ігор Ткаченко родом з провінційного міста Теміртау, що у Казахстані. Там він народився у 1964 році. Щоправда, прожив на батьківщині недовго. Коли хлопець був малим, його сім'я переїхала до Києва. Батьки віддали хлопчину у спортивний інтернат, адже самі мали багато працювати. А оскільки в сина особливого хисту до навчання не було, варіанти з тим, аби він розвивався у спортивному напрямку, здавався ідеальним. І насправді спорт Ткаченку дійсно непогано давався. Особливо він захопився баскетболом. Він не шкодував часу на тренування, вмів вести за собою команду, тож те, що далі хлопець вступив до Київського інституту фізкультури, нікого не здивувало. Але потрапити у великий спорт Ткаченко так і не зміг. Одні кажуть, що це пов'язано зі складними часами в Україні і не найкращим фінансовим становищем родини. А інші запевняють, що причиною стала погана компанія. Річ у тім, що у 80-ті роки Ткаченко познайомився з організованим злочинним угрупуванням Валентина Дяченка на прізвисько Лисий. Колишній боксер Лисий очолював банду з пари десятків студентів інституту фізкультури, де й навчався Ткаченко. У команду Лисий підбирав міцних і нахабних хлопців. Вони займалися крадіжками, розбійними нападами, обклали даниною фотографів, які працювали на Хрещатику, таксистів і повій. Умови максимально прості: або плати, або йди геть. Якщо пощастить, підеш навіть цілим. Але щастило мало кому. Банда, в яку потрапив тоді 24-річний Ткаченко, вирізнялася особливою жорстокістю. Спортсмени легко заводилися, а у справу йшли не лише кулаки з ногами, а й бити. По одному хлопчику у спортивних штанцях ніколи не ходили, пересувалися групами по 6-8 осіб. Ткаченка описували як найбільшого шаленця. Ось як про нього відгукувався один з найактивніших оперативників, який працював у 80-ті, чоловік на ім'я Валерій Кур. Він був безумцем, йому подобалося лізти в саму гущу подій та керувати процесом. Саме в банді Лисого Ткаченко отримав своє прізвисько – Череп. До речі, а які прізвиська у ваших тваринок, якщо їх маєте? Оце, наприклад, ТТ. І ми з ТТ будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте канал фінансово. Так, я розумію, що наразі є багато інших потреб, важливіших за цей канал, куди можна закинути грошей. Але мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте канал гривнею, тому що він забирає у мене трошечки часу. Посилання знайдете в описі під цим відео. Є Монобанка і YouTube спонсорка. А для тих, хто задонатить від 40 гривень, доступні 2 відоси додаткових, унікальних. Ентузіазм Черепа був до вподоби головному у злочинній групі, тож молодик досить швидко став рухатися вгору всередині команди. Часом зі звичайного хулігана, який йшов на розборки туди, куди сказало керівництво, він перетворився на лідера крила рекетирів. Валерій Кур пригадує, як за часів правління банди Черепа жив центр Києва. Ходити по Хресту й Трубі, як тоді називали Хрещатик і Майдан, ти мав зігнувшись. Навіть не дивитися у їхній бік, або якнайшвидше мав піти з цього місця. Свавілля повне, взагалі був без жодних понять. А ще саме Череп став кришувати готель «Русь». Це місце було ласним шматочком, адже у ньому зупинялися заможні гості, зокрема закордонні. І там же працювали елітні повії, які цих гостей розважали. У банді Лисого суворо стежили за тим, аби кошти, які здобувають, назвімо це важкою фізичною працею бійців, розподілялися чесно. Але наприкінці 80-х Лисий запідозрив Черепа в тому, що той присвоїв собі забагато здобичі. Знову ж таки, звідки в очільника банди така інформація, остаточно не зрозуміло, бо є кілька версій. За однією він помітив це сам. За іншою йому підказали ті, хто Черепа в команді недолюблював і хотів зайняти його місце. А за третьою версією, Лисий хотів позбутися Черепа, який завойовував все більше авторитету всередині його банди, і вигадав такий нехитрий спосіб.
Хай би там як, а Ткаченка після цих підозр побили і вигнали з банди. Молодик не розгубився. Він уклав угоду з іншим кримінальним авторитетом на прізвисько Салох. Той дав Ткаченку 10 хлопців для старту в його банду, так би мовити. А оскільки з банди Лисого ще кілька людей також пішли за Ткаченком, йому було достатньо людей для того, аби знову наводити галас у Києві. Тож він досить швидко піднявся на ноги, скажімо так. Оперативник Валерій Кур, який, власне, вів справу Ткаченка, пригадує, що за ним дійсно йшли люди. Череп міг зібрати до 100 людей на день. За ним тягнулися. Вважалося за престиж. Ти в кого? У Череп. Він збирав голодних невдах спортсменів. Щоправда, тепер він змушений був віддавати частину доходів Салосі на знак подяки, але це Ткаченку не подобалося. Вже у 90-му році він забив стрілку, тобто покликав на перемовини, а у випадку банд 90-х криваві перемовини людей Салохи. Внутрішні постраждали 30 людей з обох боків. У них були чисельні переломи, струси мозку, а один з поплічників Салохи застрелив людину Черепа. Ясна річ, що про відновлення якихось бізнесово-дружніх стосунків вже не йшлося. Натомість Череп повернув дружбу з Лисим. Злочинне угрупування Ткаченка стрімко зростало. Кістяк налічував близько 100 людей. Це були переважно борці, баскетболісти та боксери. Останніх Череп набирав із клубу «Бойові рукавиці». Його спеціально заснували для того, аби готувати майбутніх членів банди і тренувати вже наявних. Череп намагався не брати до свого угрупування людей із кримінальним минулим. Найкращим варіантом було банально виховувати майбутніх братків. І загалом спортивний клуб – непогане прикриття, яке додає ваги в очах суспільства. З кінця 80-х саме банда Ткаченка стала однією з найжорстокіших на вулицях столиці. Якщо їм впадала в око якась ціль, наприклад, кооператив, вони приходили і підминали його під себе. Медіа тих років, які досліджували досьє по цьому угрупуванню, писали, що злочинне угрупування Черепа характеризувалося особливою жорстокістю та цинізмом. Є інформація, що члени банди, зокрема, відсікали своїм жертвам голови. Як ви можете зрозуміти, на фоні праски і паяльника, якими користувалися інші бандити, ці були справжніми головорізами у прямому сенсі слова. Але Ткаченко не обмежувався бізнес-інтересами в Україні. У 89-му він зустрівся з чоловіком на ім'я Семен Могилевич, або ж просто Сєва, як його називали свої. Сєва за підтримки членів російського злочинного угрупування організував в Угорщині неабиякий бізнес. Відкрив низку казино, борделів та інших подібних закладів. Але йому заважали працювати конкуренти, як то албанці, серби, які всіляко вставляли палиці в колеса так званому бізнесмену. Так от, через спільних знайомих Ткаченку і Сєві вдалося домовитися про зустріч. Кримінальні елементи досить швидко знайшли спільну мову. Ткаченку Сєва запропонував роботу. Він хотів, щоб той із його людьми охороняли об'єкти Сєви в Угорщині. Але крім цього, він також запропонував Ткаченку возити в Угорщину і ще кілька країн Європи повій з України. Оскільки Ткаченко тривалий час кришував готелі у Києві, де водився такий контингент дівчат і жінок, ця пропозиція здалася йому дуже і дуже привабливою. Тож невдовзі Сєва і Ткаченко потисли одне одному руки, напевно потисли, і домовилися про співпрацю. Череп через тиск з боку правоохоронних органів, які час від часу бажали накинути кайданки йому на руки, врешті сам виїхав в Угорщину і працював спільно з Могилевичем вже за кордоном. Там він став кришувати не лише борделі, де працювали повії, а й взявся за наркобізнес. Кокаїнового барона штибу Пабло Ескобара або Гризельди Бланко з нього не вийшло, однак така мета і не стояла в принципі. Втім, наркобізнес був корисний для іншого бізнесу Ткаченка – секс-послуг. Річ у тім, що з України до Угорщини банда Черепа привозила не лише повії, які з тих чи інших причин вже були повіями в Україні. Люди Ткаченка обманом заманювали дівчат і жінок за кордон. Їм обіцяли роботу офіціантками, танцівницями, а по факту підсаджували на наркотики і примушували займатися проституцією. Там Череп, зі слів оперативника Валерія Кура, ставився до повій погано.
Ткаченко почав бити повій. В Угорщині стільки побитих, понівечених, зґвалтованих і закопаних повій не було ні в кого, крім Черепа. Якщо повії обурювалися, бандити їм різали бритвами обличчя. Крім того, повії мали працювати без вихідних. Кожна з них повинна була приносити близько $200 прибутку щодня, а на додачу обслуговувати членів банди. Бізнес Черепа в Угорщині став процвітати. Врешті він не обмежився тим, що мав, і став зазіхати на чужі території вже угорського криміналітету. Ані йому, ані тамтешній поліції присутність українського злочинця зі своїми законами, м'яко кажучи, не подобалася. Адже за часів перебування банди Черепа в Угорщині побільшало перестрілок на вулицях, а під роздачу потрапляли не лише члени тих чи інших угрупувань, а й пересічні угорці чи туристи. На додачу до всього Череп все менше грошей віддавав у спільну казну, а собі брав якомога більше. Ясна річ, ті, хто стояв нижче за ієрархію в банді, таке рішення не оцінили. Але з невдоволеними, які відверто заявляли про свої претензії, швидко розправлялися. Один з таких братків, на прізвисько Чайник, раптово зник, а в його квартирі знайшли засохлі сліди крові інші учасники банди. Це не сподобалося іншим членам угрупування, адже вони розуміли, що наступною ціллю може стати будь-хто з них. А на фоні того, що Ткаченко явно шкодував грошей для своїх поплічників, які були нижче за ієрархію, невдоволення лише зростало. Тож люди вирішили просто прибрати свого лідера. Головним у цій справі став чоловік на прізвисько Ткач. Він зібрав довкола себе групу невдоволених і з ними обговорював, як краще прибрати Черепа. Однак не врахував того, що в банді невдоволених може бути щур, а вартувало врахувати. В підсумку Череп дізнався про всі плани проти себе і вирішив привселюдно показати, що трапляється зі зрадниками. На загал заявили, нібито Ткач розтрощив автівку одного з товаришів лідера угрупування, і за це його мають покарати. Покарали його досить неслабо. Ткачу переламали кістки, і той отримав в підсумку інвалідність. Ясна річ, ніяку автівку Ткач не розбивав, але насправді його і слухати ніхто не збирався. Ті заколотники, які вижили, вирішили, що далі так справи не підуть. Врешті вони повернулися до України і стали підбурювати українське крило злочинного угрупування до того, аби прибрати Черепа. У цьому їх підтримав колишній водій Ткаченка, який керував бандою в Києві, поки бос був в Угорщині. Він же запропонував іншим кримінальним авторитетам, які базувалися тоді у столиці, створити таку собі коаліцію з організованих злочинних угрупувань. Її учасники мали спільно розв'язувати суперечливі питання. Черепа це розізлило. Оскільки він мав міцні зв'язки у правоохоронних органах, то через них зміг дізнатися адреси своїх ворогів. Аби усунути їх, він створив спеціальну банду ліквідаторів, яку відправив у Київ. Так звані спецпризначенці викрадали, катували і вбивали тих, хто пішов проти Черепа. Але в Угорщині у лідера банди почалися проблеми. У 91-му році люди з команди Черепа відпочивали в одному з ресторанів у центрі Будапешта, і вони щось не поділили з іншими клієнтами. Люди з команди Черепа поскаржилися своєму босу на те, що сталося, і вже за годину в цьому ресторані пролунало зо 3 десятки пострілів. Для поліції Угорщини це виявилося чимось, що геть за межами, тому на справи українського кримінального авторитета очі більше не закривали. Влада Угорщини дозволила екстрадицію Ткаченка до Києва, а там на нього вже чекали вітчизняні правоохоронці, бо проти Черепа була відкрита кримінальна справа за сутичку з людьми в погонах свого часу. Тоді він покарання уникнув, але з часом справу знову відновили і лише чекали, коли зловмисник повернеться додому. Врешті, по поверненню в Україну Черепа закрили у в'язниці на 2,5 роки. Дивина, звісно, що його за цей час не вбили. Тим не менш, після звільнення він, наче той Фенікс, відродився буквально з попелу і знову взявся за своє. Ткаченку допоміг його колега за бізнесом в Угорщині, той самий Сєва Могилевич. Він переконав інших кримінальних авторитетів покласти край конфлікту мирним шляхом. І підозрює, що без солідних фінансів і пари-трійки грубих розмов тут не обійшлося. Череп знову взявся за старе. І навіть став зазіхати на ті території, які йому не належали, чим вкотре викликав невдоволення в кримінальних колах. Цілком ймовірно, що на нього б знову розпочали полювання, але Ткаченко
опинився за ґратами ще раз. Це був 1993 рік і кримінальна справа про вимагання. Сталося це, між іншим, через повію, з якою він працював в Угорщині. Ще перед екстрадицією Череп залишив їй гроші, зароблені за кордоном. Але коли він вийшов, віддавати їх жінка не захотіла, але й за своє життя вона боялася. У підсумку вона пішла на угоду зі слідством. І вуаля, Ткаченко сів. Покарання він відбував цього разу у Запоріжжі, хоча насправді те, що відбувалося у в'язниці, досить складно назвати покаранням. Річ у тім, що у Ткаченка на території зони було своє окреме приміщення, де в нього був телефон, де в нього був телевізор. Тобто, по факту, він продовжив працювати просто з в'язниці, в ремоут форматі, сучасний такий підхід. Повний термін у в'язниці Ткаченко так і не відбув. 14 березня 97-го вийшов наказ президента про помилування і, відповідно до нього, Череп вийшов на волю з випробувальним терміном у 7 років. Авторитет повернувся до Києва і взявся вести перемовини про перерозподіл сфер впливу. Він заручився підтримкою авторитета на прізвисько Прищ і підозрою зробив кілька дзвіночків своїм правоохоронцям. Цього разу Череп і його новий союзник пішли на хитрість. Вони покликали інших авторитетів на зустріч у ресторані в центрі Києва, але самі не з'явилися. Замість них прийшли оперативники, які поклали усіх присутніх конкурентів, з якими мали йти переговори, обличчями в підлогу. Але це одна версія. За іншою, Череп не був настільки нахабним і не підмовляв правоохоронців прийти у призначене місце у призначений час. За цією версією, Ткаченко дізнався від знайомих у міліції, що готується облава. Він встиг врятувати свого новоспеченого друга Прища, а решту попередити вже не зміг. І насправді далі Ткаченко зробив ще, напевно, з десяток спроб повернутися до своїх кримінальних справ, але йому постійно щось або хтось заважали. За час, проведений у в'язниці, він все ж втратив частково свій вплив. На додачу, репутація серед своїх же в нього була не трічку. Віддавати своє володіння просто так ніхто не хотів, а зібрати нову і потужну банду, як колись, вже було складнувато з озвучених раніше причин. Крім того, стала змінюватися суспільно-політична і економічна ситуація. Тепер великі гроші робилися не стільки в криміналі, скільки в політиці і в бізнесі, який тісно з нею пов'язаний. А це вже трохи інші підходи і, відповідно, просто так, збитою, бігати, вже було не комільфо. Відтак, у другій половині 90-х Ткаченко стає більш публічною особою і будує собі образ мецената, благодійника, якому не байдуже спортивне майбутнє України. Звісно, він і раніше виділяв немалі гроші на спортивні секції, ті самі, де виховувалися нові члени банд. Але тепер все виглядало менш підозріло і більш пристойно. Він тренував жіночу національну збірну України з баскетболу. Крім того, активно допомагав тим, хто займається східними єдиноборствами. А ще з 97-го був президентом і тренером баскетбольного клубу Тім СКУФ. СКУФ – це спортивний клуб університету фізичної культури. А Тім – це абревіатура від Ткаченко Ігор Марина. Ні, Марина – це не друге ім'я Черепа і не його нове прізвисько. Це його дружина. Так, цей чолов'яга мав дружину ще з 1986-го, тож вона разом із ним пройшла весь, скажімо так, професійний розвиток чоловіка. Що цікаво, Марина Ткаченко – олімпійська чемпіонка 92-го року. Вона отримала золото ігор у складі жіночої баскетбольної збірної України. Але, певно, з великого кохання обрала собі в чоловіки Черепа. До речі, більше про жінок, які були втягнуті в кримінал через своїх чоловіків, дивіться у відео дружини наркобаронів. Воно вже є на каналі. Словом, я веду до того, що з кінця 90-х Ткаченко став таким собі покровителем спортсменів. Чи займався він у цей час своїми кримінальними справами? Це хороше питання. За одними версіями займався, за іншими ні. Точної інформації я не знайшла. Але ось вам наступний факт, який, можливо, підштовхне до думки, що там відбувалося. У 2001 році Ігоря Ткаченка застрелили у Дарницькому районі Києва. Він йшов до автостоянки від свого будинку, коли з «Жигулів», що їхали повз, пролунали 3 постріли. Врятувати Черепа медики не змогли. Йому було 37 років. У міліції тоді заявили, що це суто кримінальні розборки. Ось така історія, котусики. Пишіть, чи ви
О боже, тета. Пишіть, чи ви щось чули про черепа і взагалі, що ви думаєте про весь цей двіж. А також обов'язково напишіть у коментарях, чи було би вам цікаво почути про ще якогось кримінального авторитета 90-х з України, так, краще з України. Тоді я буду знати, що ця тема вам дійсно цікава. Не забувайте про вподобайку, коментар, підписку і обов'язково дивіться інші відео на каналі, зокрема про Еквадор і про те, як наркомафія там розправляється з чинною владою. Я забула, що далі. Побачимося!